Кто красивая девочка? Кто красивая? Любить поплакати, поспати десь, але він дуже веселий, є з людьми, яких він знає. Він дуже обожнює обійми, він дуже любить вчити нові команди, він знає багато команд, але дуже ленивий, щоб показувати їх комусь, коли в нього немає настрою. Привіт, мене звати Дарина, я з Харкова, це мажор. Мені 18 років, з тваринами я займаюсь 14 років. З мажором я познайомилась у впритулку, коли почала там займатися. Мені дали цю собаку і сказали, займайся з ним, а мені він дуже не сподобався, тому що він такий дуже неактивний песик, і йому тільки спати і все. Ось. Але згодом я в нього закохалася, і ми забрали його додому. Я зараз вчуся на кінолога, ось. І займаюся собаками, їх дуже люблю. В мене зараз проживає 4 собаки вдома. На початку війни я була у Харкові. В мене тоді було лише 2 собаки. І в мене постало питання, що я повинна їх швидко кудись вивезти, тому що в мене старі собаки, і вони не витримували вибухи і все інше. Тому ми на початку війни поїхали до Чехії. А коли ситуація в Харкові стала краще, ми повернулись назад та почали допомагати тваринам. Я побачила, що на вулиці дуже багато безпритульних тварин. А так як я займалась вже 4 роки з безпритульними тваринами, але в притулку, я вирішила, що їм потрібно допомагати. А саме це я побачила, коли я стикнулася з проблемою, що я не могла знайти корм для своїх собак, а саме для мажора. Ось, і я зрозуміла, що собак на вулиці зовсім ніхто не годує, і так створився наш проект Red Dog, і названий він теж на честь мажора «Рижа собака». Собака? Где собака? Сядь. Сиди. Нет. Все? Ідем гулять. За час війни кількість тварин на вулиці збільшилась 3 рази. Це тварини, яких покинули. Та тому, що в нас не працював харківський притулок і нікуди їх не забирав. Зі мною зв'язався ментор проєкту Upshift. Я з ним вже була знайома, тому що брала раніше там участь. Upshift – це проєкт від UNICEF. Вони допомагають молоді організовувати свої проєкти. Ми зробили наш проєкт за 4 дні, прописали повністю всю програму. Ось, і нам дали бюджет. Ми зробили зараз вже 15 пунктів годування в місті Харкові. Ми домовляємося з кафе, ресторанами, кав'ярнями. Навіть в нас є салони краси, які нам допомагають. В них або біля закладу, або у закладі стоїть мисочка, яку ми привозимо з кормом та водою. Ми зараз знаходимося у кав'ярні Makers. Вони зв'язались з нами на початку проєкту та запропонували співпрацювати. Ось тут вони годують песиків, насипають корм кожного дня, наливають воду. Також є наліпка у них на дверях, що вони годують безпритульних тварин. Також за цей час ми прилаштували більше 100 тварин, які отримали редбокси. Це такі коробочки, на жаль, в мене з собою їх нема. Де є корм, нашийник, повідок та інструкція до песика, як ми її назвали. Там написано, як часто потрібно ходити до ветеринара, які команди повинна знати собака, та і як з нею взагалі спілкуватися. Це Станіслав, ми з ним познайомились на КВН. Він був учасником іншої команди, але ми з ним почали дуже добре спілкуватися, і він почав теж допомагати у нашому проєкті. Я займаюся звукорежисурою, це моє хобі. Годую котиків, коли є чим. Команда – це моя команда КВН. Ми раніше виступали на сцені. Ось. А зараз, коли почалась війна, я їм написала, ось, є така ідея годувати тварин. Вони такі, звичайно, ми з тобою, як ми можемо тебе бросити одну. А волонтери бачать наш проєкт в інстаграмі, та
хочуть долучитися до нас, пишуть, телефонують, і ось так вони починають допомагати разом з нами. Тварини з'являються самі собою, тому що наші волонтери спасають кожен день в районі 10-15 тварин. Ось, і ми завдяки нашому інстаграму виставляємо там тварин, розповідаємо про їх історії і знаходимо дім. Найчастіше беруть породістих, ось, тому що вони гарно виглядають. Дверняжок беруть дуже рідко, їх прилаштувати дуже складно, особливо якщо це ось стара собака. Тому що люди не хочуть прив'язуватися до тварини на короткий термін. Але бувають і такі собаки, котрим по 15 років, але їм теж потрібен дім. Тварин зараз залишилось багато там, де були бойові дії, це Салтівка. Там дуже багато тварин, навіть я там зустріла тварин, з якими я працювала ще в притулку. Тобто це тварини, які забрали люди додому з притулку, а на початку війни їх бросили. Зараз ось я шукаю дім для Тофіка. Це собака-донор. Вона жила в притулку дуже довго. Її забрав мужчина. Наскільки я знаю, він депутат або щось таке. Ось. А на початку війни він бросив. І я недавно зустріла цього песика в тіктокі, що знімали люди, що бігає пес з шрамами великими на спині. А я така, так то ж Тофік, це хімічні ожоги в нього з дитинства ще. Вони не заживають, і зараз я буду їздити по Салтівці і шукати цього песика, тому що він там бігає один, ось, і буду шукати йому дім. У нас плани відкрити притулок. Ми дуже-дуже сподіваємося, що все станеться найближчим роком, але, скоріш, це затягнеться на пару років. Ми будемо брати собак з вулиці, лікувати їх, привчати до всього, що потрібно, щоб жити в квартирі, і після цього віддавати у добрі руки. Взагалі, я дуже ретельно обдумую те, щоб взяти ще одну собаку, тому що це дуже складно. Але коли ти береш собаку з притулку, ти розумієш, що ти робиш добру справу, і неважливо, вона стара, дверняга, або в неї якісь травми без лапки, зі шрамами, ти все одно починаєш її любити, тому що так як собака з притулку, жодна собака любити тебе не буде.